Український бар серед найкращих у світі. Британські експерти з випивки Джоел Харрісон та Найл Рідлі розповіли в своїй новій книзі про найкращі на планеті місця, де можна культурно хильнути чарку. Дослідження розділили на 6 категорій за кількістю континентів. Тож в Антарктиді найкращим британці назвали бар «Фарадей», що розташований на українській полярній станції «Академік Вернадський». Крихітний заклад може вмістити лише 7 гостей. Проте напої там, горілка, вино або пиво коштують лише по $3. Він найвіддаленіший і найекстремальніший у світі. Однак його відвідування однозначно змінить ваше життя, підсумовують автори рейтингу.